Вітанечко, Україна! Шановні друзі, у мене тут спонтанне бажання пограти якийсь квест. Ну це не зовсім квест, але дуже схожа по жанру гра до нього. І так, що це за гра? Ця гра з невимовною для мене назвою, тому що мій англійський таке велике слово не подужає. Добре. Давайте почнемо грати. І будемо розбиратися, що то воно таке, і заодно будемо прокачувати мою англійську, тому що гра йде, озвучка вся англійською. Єдине, що все меню і субтитри йдуть українською. І це є добре. Sorry, pal. Вибач, подругу. We're out of gas and your engine Пальне is boiling. скінчилося, та ще й двигун трішки Let's see if we закипає. can fix you up here. We'll be back on the road in no time. Глянемо, чи Stranded зможемо ми in the тебе middle of полагодити. nowhere. Так, застряла посеред ніде. Я би сказав, посеред якоїсь галактики, тому що якщо навести на небо, то в нас тут якісь дивні сузір'я. Хоча ні. Дуже схожі на деякі наші сузір'я. Ну добре, будемо з цим всім ділом розбиратися. Так, трошки я підкрутив яскравість. Ну тут не яскравість, тут більше контраст підкручується, тому що я так думаю, гра сама по собі зараз темна, і думаю, буде багато таких сцен темних. І на Ютубі нічого не буде видно. Це вже провірено, це вже ми знаємо. Тож, що за гра? Гра про те, що ми, як зазвичай, опиняємося в невідомому місці і будемо розбиратися, де то ми і що тут ми маємо робити. Щоб відремонтувати нашого мопеда. Дивіться, який моцний мопед. Дуже гарний. Заправка. Що нам скаже заправка? No juice. Нема енергії. Треба електрику підключити, щоб це все діло запрацювало. Dad used to say, a flawless establishment needs flawless window panes. Знали ми, що в неї якийсь батя, який любив казати, що треба гарні вікна, щоб всі бачили, що в тебе там продається. Так, що по цих вони активні одночасно? Ну давайте. Що вона скаже про зорі наші? Some of these constellations seem familiar. Деякі сузір'я видаються знайомими чи ні? Так. Тепер питання, це в неї звичайний байк, чи це в неї міжгалактичний якийсь драндулет, який переміщає її між планетами? Йому така дивна фраза. Обана. Колесо. Що вона скаже про це колесо? А, воно навіть підійде. My tires should still last a couple of miles. Тобто ми можемо їх кудись примінити, наприклад, на свій драндулет чіпити. Вони ще можуть трошки поїхати. Що це? Terra Incognita Scenic Highway. Next town ahead. Long shot by the sea. Sounds promising. Дороговказ такий, що ми десь в приморському якомусь місті. Цікаво, так, ні, в бік тут не можна й ходити. Hansen's ice cream. I used to love it when I was little. Морозиво Гасана якогось. Вона дуже його любила, коли була молодим і зеленим дівчиськом. Так, що тут є щось? Є на стіл. If it wasn't for the sand and rubble, the impenetrable darkness, the legions of bugs and that awful smell of gasoline everywhere, this sure could make a nice place for a picnic. Каже, що вона тут би сіла, поїла морозиво, але тут срач, мухи і бруд просто. І смердить. Негарне місце. Так, що там? At least the cold chain is unbroken. Отут я не можу зрозуміти, холодильний ланцюг не забитий. Це вона говорить про те, що холодильник справний? Чи що? І можна помацати холодильник. А ну. I wish. It's frozen shut. А холодильник замерз. Тобто електрика там є.
Це вже добре. Does it ever rain here anyway? Дивуються, навіщо тут труба для дощу. Лівньовка, да? No way. A hidden replacement key. That was too easy. As if it Так, wanted to ніби, be ніби found. хотіли, щоб хтось його знайшов. Ну, насправді я його вже знаходив, бо я пробував 5 хвилин пограти і подивитися, що то за гра і з чим її я. Тому я знав, що тут ключ. Так, ми маємо ключ, і єдині двері, які тут є, це, певно, оці. А тут можна такі фокуси робити. Постукати, спитати, хто там. Хто є, ага, хто є, доставка їжі. Відчиняйте Tax податково. investigation. Open the door. Відкривайте двері. І я не помітив цю скриньку. А ну, скринька з інструментами, так? Somebody forgot their toolbox. Хтось забув ящик з інструментами. Як цікаво. Відкриваємо і дивимося, що там нам This loot box Подарунок. contains only some rusty pliers. лише іржаві плоскогубці. Ну, так, добре. Двері ми відкриваємо за допомогою хилнутика. It fits. That Підходить. was almost too easy. Конечно, просто. Що ти? Штовхай їх. It's pitch black. I can't even see my own hands. Каже, що їй дуже темно тут. Ну, давайте. Я надіюся, що на запису в YouTube буде воно файно. Що тут? There's something funny about that picture. На картинці щось смішне. Так, оці будуть такі дратуючі оці переміщення мишки. Ну, то нічого не можу зробити. У мене був вибір тільки один. Або якість картинки, або сам ігровий процес, швидкість миші. Можна було скинути на HD, не Full HD якість. А тоді мишка працює, але якість, ну, така. Так, далі для мене все сюрприз, тому що я так далеко не заходив. Щось я підозрюю, поки ми тут електрику не зробимо. Поки нічого не будемо. Картину можна помацати. Там електрика, щиток. A hidden switch. Прихований перемикач. А так було приховане, що, дивіться, тут провода йдуть, і просто ця картина захована за ним була. Як за кришечку. This must be the main fuse. Да буде світ. Сказав монтер і перерізав провода. Так. Є таке діло. У нас є світло. Давайте я ще подивлюся, що тут. Можливо, я щось пропустив. Вона ще одна картина у нас. The landscape on that picture vaguely reminds me of Дім. home. Вона з гір. Угу. Тітонька з гір. It's a picture of a buffalo. Нічого цікавого. What I wouldn't give to be there. Де це там? Хто знає, де це міст? Це якийсь Нью-Йорк. Так, скляночка. Паперова. Стій, дурне. Що це було?
Іди сюди. Extra large, no refill. Так. Наша скляночка не для повторного використання, але ми її можемо взяти, так? Конечно. Дивимося, що в нас тут за This is фотографії. the end of nowhere. I wonder if these postcards would ever reach their destination. This is the end of nowhere. I wonder if these postcards would ever reach their destination. Так, фразочки ні про що. Про те, що ми в якійсь дупі. Cherry pie. If there's something I can't stand, it's cherry pie and hot coffee. Вишневий пиріг. This one shows a map of the area. I'll take it with me. Quite Obama. off the beaten track. Нам дали мапу. Деякі перекладачі можуть за це, певно, побити. Це слово мапа. Але якщо говорити саме про ігрові мапи, то вони мапи. Якби знати, на яку кнопку її поставили. Ну, напевно, ще я нею користуватися не можу. Там був колись такий прецедент, коли хтось неправильно переклав і зробив карту мапи. І в українських іграх скрізь пішла мапа, і якби закріпилося так. Ну це не зовсім правильно. 20% bun, 5% cold cuts, and 75% cling film. Thanks, but no thanks. Сухарики нам не потрібні. Looks dusty. Угу. І водяра їй теж не потрібно. Ну, явно тьотя не з Рашки. Це вже добре. Looks dusty. Меню. All I have left are a few Deutschmarks. Pretty useless out here anyways. Кілька марок. Дивно. Значить, ми десь в Німеччині? Coffee. If there's something I can't stand, it's cherry pie and hot coffee. Коротше, тьотя хоче в її особі ми вишневий цей пиріг з'їсти і кавочки попити. Кавусі. Що то є? Again that ghastly tune. Можна її вимкнути? Оце дарма я включив штуку. Дурнувату мелодію. Ну, в принципі, все. Я тут більше нічого такого не бачу. Хіба що десь тут щось. Давайте йдемо на двір, попробуємо заправити нашу тачку. А може зараз власник вже прибіжить і дасть нам по одному місці, що ми зайшли, відкрили його кафешку без дозволу. Ще одна машина. Яка картина. This thing wouldn't take me far out here. Угу. Їдь на своєму велосипеді. Чого ти оце про машину думаєш? А художники в грі, ну, просто молодці. Фейс тьоті дуже-дуже гарний. Так, є електрика. Ну давайте пробуємо заправитися це діло. Now they are working again. Drink up. You must be dying of thirst. Not until I have found a way to cool down the engine. Угу. Я маю ще знайти, щоб охолодити двигун, а холодний у нас ось тут, морозиво.
Заправка мене послала, вона не захотіла працювати далі. Those pliers won't help me with that. I wish. It's frozen shut. Electrical cables. Zip. Що я зробив? А навіщо я це зробив? Я ж казав, прийшов і перерізав провода. Єдине, що можу припустити, це провід, який йде до електрики на дворі, ось тут, де увімкнений цей холодильник. Можливо, холодильник перестав працювати і тепер звідси можна взяти трошки льоду. Cold water is leaking out. Холодна вода витікає. Ага. У нас є склянка. О, калабатина. Cold as ice. Exactly what I need. There you go. Have some Kool-Aid. Цікава склянка води сильно би допомогла такому монстру. І він би в теорії міг би просто постояти і охолонути. На собі би могла далі. Ну то таке, то по сюжету. Done. Finally we can make off again. Це просто. Oh, come on. Start already. It's that darn oil pump again. Looks like we'll be stuck here for a while. Масляний насос. Мастильний насос. І що? У нас тут пішла гарна заставочка. Інцидент Лазаря. Дуже буде зараз цікаво. Ну, чекаю. You sure this is the right place? Впевнені, що ти те саме. When's the next bus back to the city? Коли наступний автобус до міста? Завтра? Beverly, I have arrived. I feel spewed out into the most barren, dark void of Europe. All things considered, this could most likely be the best vacation ever. Feeling chilled out already. Так, коротше, дядько приїхав на якийсь відпочинок і щось він трошки не розрахував, щось йому холодно. Але якщо подивитися на фейс цього дядька, то в мене два припущення. Або в цій грі всі такі будуть носатенькі, або це якийсь недалекий родич попередньої нашої дівахи, яка їздила на тому мотоциклі. І як вона ліпиться, цей пасажири автобуса і мотоциклу, я поки що не знаю. The next city is like 1,000 miles away. Наступне місто через 1000 кілометрів. Цікава Німеччина. Ah, yes. That's where I am. Ну, добре, що ти взнав, де ти, а нам ти так і не сказав. Розклад руху, тут він, мабуть, прочитає, що сьогодні автобусів не буде. А ну, Вангувір? Навіщо ти там став? The bus stop. My gateway to the outside world. Ні. Безглуздя якесь я прочитав. Так, що це в нас? Червоний
якийсь клен, може це червоний дуб. І походу далі дядько має плисти на катері. Brr, looks cold. Це якийсь ранковий більше схоже туман. Бачите, такого туману немає. Або щось розробники намутили. Або я не був у горах. Що теж можливо. Бо я там, можна Its сказати, не був. heydays are over. На Говерлу заліз. То що гори. Так. Its heydays are over. Так, човник здох, нам нічим не допоможе, хіба що ми його якось підлатаємо. Обана, а це в нас відсилочка до озерного чудовища цього, як його там? Paddleboat rental. 1 hour, 1 Deutschmark. Дойчмарка. Ну такі німці, але де там є такі місцини глухі, де 1000 кілометрів нікого немає. Я щось, певно, не то прочитав. Хоча, може, це якась колонія німецька. Німців теж колись були колонії. Hades. Paddleboat rental, souvenirs, fishing supplies. Closed. І як же це звірюка? Лохнес. Лохнесське чудовище. Чи правильно сказати, лохнеська якась потвора. Почвара. Почвара. Лохнеська почвара. Буде так. На карту йде глянь. A hiking map of the region. The upper section has been torn off. А, тестерів мапи трошки. Ну, що ж, буває, комусь дуже треба було. А про почвар можете подивитися, колись був такий серіальчик, де в чувака замість руки бензопила. Це по фільму, а потім серіальчик запиляли, і там отой дядько, що озвучує I Сімпсонів, wonder what that is. озвучує головного героя. Ну, подивитися можна, поржати можна. Дуже цікавий фільм. I wonder what that is. Цікаво, що це? Це метеостанція. Схоже. Перехід у нас відбувається ось так. Та-дам! Це місто? Arrived at destination after a short walk. Truberbrook, a tranquil little town. Seems a bit run down. I must say, Beverly, I absolutely fell in love with this town already. Він щойно назву гри мені сказав. Я постарався запам'ятати Трубоберг. Хай буде, я буду називати Трубоберг. Щось це труби і щось там в берг. Посеред цього мальовничого міста, яке називається Трубоберг, лисиця. Дуже схожа на оту лисицю, яка That is мемом one була. strange-looking cat. Дивна кішка, бо це лисиця, яка це кішка. That is Чучело one лисицю, пам'ятаєте такий strange-looking мем? cat. Стоїть статуя, а в статуї немає... That's probably the Shut town's up. landmark. Ну да, а що б воно тут стояло? Це місцева така... достопримічательність. Дивіться, а це лисиця. There's a selection of local charcuterie on display. О, Würste ковбаси, Brei? балабаси. Stippgrütze, Schlagte Platte, Pathöcke, Tote Oma. То теома і шалакти патока. Ой, добре. Не буду ламати язик собі. Так, а що це у нас місцева звезда? The mysterious village. Who is into this kind of stuff? Хто на таке ходить? В них є вибір. Так.
Всі надписи в нас тут німецькою. Так, можна йти вгору. Тут сиділа щойно ворона, я хотів клікнути на неї. А ворони, до речі, більше на якихось гріфів схожі. Що це за будинок? А ну, читай. This must be the place. Дуже цікаво. Це має бути те, що треба. Я думаю, це готель, але давайте оглянемо, що тут написано. На досвід Small ads, оголошень. postings, announcements. They're holding a town fair soon. Exciting. Скоро буде ярмарок. І ми туди підемо. Щось ми там прикупимо. Давайте, беремо номер в готелі. Походочка в дядьки знатна. Сколіозник. Evening. Hey, Вечір в хату. nobody there, huh? Doesn't seem so. Нікого нема? Так. Так, жартувати правом про сколіозників маю, тому що... давайте ще раз подзенькаємо. Hello? Тому що від армії офіційно списаний за I'm not схожої going to give up. причини. Обана. Good afternoon. How can I help you, darling? There's a room reserved for me. Номер на моє ім'я. You know the lottery? I won a stay over here. You won? Виграв How can you подорож win a stay in Truberbrook? Well, Truberbrook. actually, I don't really remember taking part in any lottery myself. Коротше, я так Yet I поняв, що received вовка this розвели. winning notification. What was the name again? Судячи з склеозу, то, напевно, я доктор Ганс Тайзенгер. Hans Tannhauser. Dr. Hans Tannhauser. Tannhauser. Янгазер. Elevenhauser. oh, Dr. Hans Tannhauser. Oh yes, here we have it. Коротше, знайшла нас. Say, is it a quiet room? Seeking some peace and quiet. Uh-huh. Well, I'm working on a text and I could really use some serenity. Text? Are you a kind of writer or something? Доктор письменник. Я ще й фізик. Ну, давайте. Походу, оця носатінька physicist. щось Right запала, now, I'm writing a виглядає paper сюди. Треба on quantum поганяти physics. далі. I've heard worse. You arrived just in time for the big Чувак. anniversary celebration. Truberbrook is a bit noisier than usual around these days. Так, коротше, в них But якийсь тут apart from фестиваль, that, блядь, трошки буде I'd гучніше, say you ніж have зазвичай. nothing to worry about in terms of disturbance. Here's your key, Dr. Tannhauser. My name is Trude, by the way. Труд. Мене If you звати don't Труд. mind, where are all the other guests? Let's put it this way. The season in Truberbrook is already over. I get the impression the season has been over for some time. А чого вони всі на мене дивляться? Це якийсь був посил в мою сторону. Ну, я як казав, вже нічого не зрозумів. Найтемніша ніч. А в нас тут іде якийсь сюжет. Так, не буду ржати. Яка несподіванка, сюжет. Треба серйозно ставитися до гри. Хто тут? What? Йой! Please, you've got to help me. Будь ласка, допоможіть. Did that guy just disappear with my paper? Коротше, стирило мої перегляди. Something unusual happened. There was an uninvited guest in my room tonight.
Now that he's escaped, I'm going to chase him down. Це привид Трудзенберга. Стирило мої папери. Так, що в нас тут підсвітилося? What is this? Some kind of goo. Якийсь слиз. Та це цей, як він, лізун, да? З цих What a mess. мисливців за привидами. Шафа. Це моя шафа, дивимося. At least it seems the burglar didn't rummage through the cabinet. А ну глянемо в вікно, можливо, ми його ще побачимо. It seems rather unpleasant outside. Погода не дуже, тому мені треба відкрити вікно. I better not. It'll start raining in. Естественно, блядь, дощ всередині. О, та... Не можемо які ігри грати, тому що я не сприймаю це всерйоз. Це постійно якийсь треш починається. What is this? Принаймні в моїй голові. Some kind of goo. Ну, слиз, так. А що, я просто маю піти по цьому слизу? Давайте підемо подивимося, куди йде слиз. О, на тобі. Побили глобус України. Халепа. Where did he go? Куди він дівся? Двері гупають, походу пішов на вулицю. А де тітонька Трут? Вона більше на тітоньку Трутень схожа. Вона ще й рибак. Тітонька пішла на рибалку. These rods are not the only thing fishy around here. So many rooms. So few guests. Багато кімнат, мало гостей. Так, сліди йдуть на вулицю. Even more of that strange goo. Ну що, тоді нам на вулицю. Darkest night. In the pale starlight, this village appears to be composed of jagged silhouettes and loneliness. Наговорив дядько якихось гарних слів. Ну я так і підозрював, що цей привод, умовний привид. Я так і підозрював, що цей умовний привид смотався десь наверх. А ось тут стоїть ця тьотя, це походу та сама тьотя, що на мотоциклі їхала, що ми за нею там мучилися там. Ну хай собі там стоїть. Може в неї запитати? A trail Вона of чуть goo. не активна. The thief must have left it behind. The trail leads further uptown. Обана. Hey there. Taking a little night stroll? Так, нічна прогулянка. Someone was in my room. Хтось був у моїй кімнаті. You only just got here and you already have secret admirers? Щойно приїхав, No, і вже має it was a шанувальників. I think. Грабіжник, напевно. Well, I haven't seen anyone sneaking around here, Я ж but if I were не you, I бачила. would probably follow these somewhat extremely obvious footprints. You've got a point there. Яка розумна Please тютя, а то я excuse не me. допер. Перепрошую. Йду я сам в цих слідах. Ще поки не зрозуміло, як зв'язана ця тютя This з нами. situation is growing aggravating. I followed the person who stole my notes into a kind of dead-end street. And now he's vanished. Picture me standing here at the edge of the world, stripped of my writings. I wonder who on earth would steal a paper on quantum physics. Так, цікаво, кому би знадобилися записи з квантової фізики? І чого ця тітонька припиралася за мною? Do you like ghost stories? It is said that a proto-Germanic Любиш історії cult про used to live привидів? up here in the mountains. They prayed to the spirits of the forests.
I know it's a long shot, but maybe this visitor of yours is one of those spirits? Ага. Дивіться, тут в горах є якісь шмалені, як завжди, які моляться привидам. І тітонька має таку теорію, що це один з їхніх духів. Так, це був не зовсім Nonsense, привид. I was just trying to mess with you. What's your name Намагається again? вона жартувати. Tannhauser? Name's Gretchen. I'm an anthropologist. In fact, those old proto-Germanic Anthropolog. ritual grounds just so happen to be my special subject. One of them is supposedly somewhere around here, though I haven't been able to find it yet. Gretchen, well met. Now, that's all well and good, but what am I going to do without my notes? You know what? I'm going to help you track down that burglar. It looks like he escaped with one of the old gondolas. I bet he's hiding somewhere in the mountains, which, incidentally, is also where I was heading. Come on, you're a scientist. You're coming with me now and you're going to help me find this ritual site. Who knows, maybe you'll even find your evil spirit there. The one with an interest in quantum whatchamacallits. You scratch my back, I scratch yours. So what do you say? You with me? І так, тьотя нам пропозицію тут висунула, дуже дивно. Помогти один одному. На місці цього чувака я б не вівся. Ці всі тьоті, в них зводиться все до одного, коли один одному починають допомагати. Чоловік з жінкою. Ну добре, то вже інша справа. Що вона говорить, що привид, який дуже цікавиться фізикою, стирив ці мої папери і на якусь гондолу сів і погнав в гори. А вона саме туди валить, і там є якесь, хай буде, назвемо це місце сили, якесь капище, яке вона хоче дослідити. І пропонує нам об'єднати зусилля. І що робить гра? Оказується, гра не зовсім лінійна. І в мене аж 4 варіанти. Відмовитися від тьоті, послати її подалі. Ну, давайте виберемо перше. Коли не будемо знати, що вибрати, будемо вибирати перше. Зустріти гірських духів ні дякую. Ha! I knew you had the spirit of adventure in you. Are you ready to go? I'm ready to go. The early bird catches the worm, but we have to find a way up the mountain. It would be easiest if we used a cable car. I reckon that's also what our friend thought. The cable car doesn't exactly appear to be in pristine condition. What do you think? Don't worry, I'm sure I can fix this. Так, в мене тут стався виліт гри. Тому що трошки цей двіжок не оптимізований. Сказав я про двіжок Unity. Hey! Давай ще раз мені розкажи про цю канатну дорогу. Що тут сталося? We need the master key to get the cable car running in the first place. Why don't you take a look Ключ, around щоб town? запустити дорогу. Anything else I can help you with? Певно, треба запуститися в місто і там повинен про нього хтось знати. Для I чого wonder грабіж what на мою interest the запис? burglar has in my paper. Presumably not the brightest candle on the cake. Ймовірно, Who else would божевільний. steal a paper on quantum physics? Хто може викрасти записи по квантовій фізиці? Так. So, how long have you been here? The day before yesterday. Feels much longer though. And just saying, the public transportation around here, Germany is a mess. Таке це Німеччина? Якась дивна. З громадським транспортом із безлад. А чому Truberbrook, а Why не де Truberbrook інде? of all places? It's hard to find, even on a map. Навіть But на I'm not мапі from these важко parts знайти. after all. I've been trying to pinpoint the exact location of those ritual grounds for a while now. And when I finally found them, I immediately took off. The people around here are nice, but also a little weird, don't you think? Так. Дідонька сюди припхалася, бо тут є оці її місця, де її треба дослідити.
І каже, що люди тут такі дивні. Tell me about yourself. So you're from the States, huh? The Yeah, United States, States of очевидно. America. Where Штати from Америки. exactly? Woodinville, Washington. Never heard of it. Any bigger cities nearby that I might know? Seattle, the rainy jewel of the Northwest. Heard of it? Oh, yes, I know the place. I was passing through some time ago. You've been to the States? Yes, once. That was a few years back, though. Actually, I had come to New York to attend a conference, but then I got acquainted with some folks there and stayed a while longer. Так, тетя була в Штатах, приїжджала на якусь конференцію. Ну тут це балачки, походу, просто щоб розкрити наших героїв. Я почув достатньо, дякую. Я трошки не в ту лінію квесту зайшов. Про канатну дорогу, так. О, скелясті гори. Походу, це була тітонька в скелястих горах, ото на мопеді їздила. Were you just in New York, or did you get to see the Rocky Mountains? Not the whole time, no. Took a little road trip. First off to the New England states. До Нової Boston, Англії їздила. Waterville, all the way up to Moosehead Lake, Mount Katahdin, and so on. Then Canada and the Midwest. Montreal, Toronto, Detroit, Chicago. І On and по on. півночі Then приїхалася Washington через State. Канаду. Sort of got stuck there. Oregon, down to San Francisco. Ah, those were the days. Wow. You must have passed through Seattle on the way then. Yes, maybe. And that's where you study? No, I studied on the East Coast, the Cornell, Ithaca, under Dr. Schrodinger. Have you heard of him? Ah, of course. Now I understand why you're on exchange in Germany. Exchange? No, it's more of a coincidence. I won the trip. You won? Don't ask me. I've never taken part in any lottery. Interesting. Uh-huh. So. Тут складається таке враження, що я виграв умовну цю подорож сюди недаремно. Певно, хтось підставив цей виграш. Згадайте 5-й елемент. Там теж герой лисий виграв подорож. Так, що ми тут маємо? Маємо якусь карабулечку. Так, що ми тут маємо? Маємо якусь Judging by the карабулечку. smell, Підемо поглянемо, this що was там used to є. transport cookies and lollipops. У нас є якась колізія. У нас є ящик, який ми можемо торкнути. Але наш герой не може підійти і його відкрити. Або це якийсь баг, або це ще по квесту нам недоступно. Є в нас ще тут кабінка, яку можна буде щось там ремонтувати, певно. Бо опція присутня. Hello? Аго? Anybody there? Хтось є там? Нема нікого. Підозрююся, What was кабінка, that? знаєте? Що це було? Підозрюю, що ця кабінка для того, щоб зв'язуватися з іншою кінцевою станцією цього підйомника. А, ось, до речі, я щойно помітив. Ось іде підйомник, бачите? Це колесо. І тут кабінки сюди приїжджають, і так можна підніматися до гори. А наскільки я зрозумів, нам потрібно зійти вниз і поговорити про цей підйомник з кимось з місцевих. І є в мене такі підозри, що треба говорити з цим божевільним дядьком з оленячими рогами. Давайте спочатку глянемо на нього. This table, it has a wobble. Everything's going down the drain around here. Старий параноїк, давайте задамо йому якісь питання, можливо. Good morning. Доброго Excuse ранку. me, sir. Прошу, пане. У вас тут дуже You've got приємне yourself a місце. nice spot here. It's heartbreaking to see the town in decline like this. Ну, в діда стандартні приходи.
Раніше було краще, все занепадає. Давайте ще щось Good morning. питаємо. Excuse me, sir. Я тут думав про канатну I дорогу. don't want to think about the old cable car. This wobbling table is simply unbearable. It's driving me crazy. Так, маємо діда, в якого шиза. І він дуже сконцентрований на цьому столику. Давайте подивимося, що це за столик, що з ним можна зробити. Actually, it's quite a nice table. Be careful. The table is wobbling terribly. Він страшенно хитається. Давайте його торкнемо, він розсипеться. Ну. You better keep your distance. This table has a horrible wobble. Що він хитається тільки коли дідуля щось звездить. Давайте цю Грету Тумберг запитаємо. Обана. Шановна пані, скажіть нам про цього дядька щось. Good morning. Morning, Вітаю. Mr. Tenhauser. Так, що вона знає про канатну дорогу? Can you tell me something about the old cable car? The cable car leads up to the old mine. It used to belong to the Baron von Sülz. Then this company from overseas forced him to sell it. Канатна дорога веде до занедбаної копальні, яка належить якомусь барону, чи належала якомусь барону фон Зульц. Його колись чи то заставили продати, Who чи то я exactly is щось не this то Baron зрозумів. von Sulz? Хто такий Baron барон von фон Зульц? Sülz used to run the mine, a philanthropist and patron of the arts. His Мільйонер і wife was the філантроп. flamboyant Baroness von Sülz. You must have heard of her. Anyway, when the company took over the mine, the Baroness dropped him as well and left the Baron behind. A broken man. Now his cat is his only remaining pleasure. Коротше, жіночка його кинула, коли він купив копальню. І тепер його єдиною радістю є кіт. Певно, той рижий, що більше на лисицю схожий. Так, що вони видобували? What were they mining for? Do you know? An old silver mine. So nothing Срібло. a quantum physicist would be interested in. Нічого It's been a такого, що few цікаво years квантовому back in the фізику. days when there was enough work for everyone. Then this company took over the mine only to shut it down. О, а тепер все я зрозумів. Компанія прийшла, купила копальню, від діда пішла жінка, і він сидить з тою лисицею. Я підозрюю, що барон ото на січку сидить, шиза в нього трошки бігала. Добре, видобувала срібло, кажете, да? І одразу ж закрила після покупки. Так, а чому вони це So why did зробили? they shut down the mine? There is talk and rumors. Allegedly, people started disappearing without a trace. Ага, чутки, Tourists, люди poor зникали. laborers without families, the odd stranger. Some folks were also talking about toxic residues in the air and the water. But nobody knows anything with certainty. If you ask me, I'm just glad the whole affair has come to an end. All those rumors have kept spa guests away for years, as you can see for yourself. І знов там моя улюблена містика. Якісь привиди, зниклі люди. Ну, все, як я люблю. І копальню закрили. Так, а що за компанія, What про about яку ви this mysterious розповідаєте? company you were talking of? They are called Millennium Cooperative or something like that. Компанія Millennium, A як very колись він dubious дозволив. corporation. They have connections to the top, if you know what I mean. Way up to the highest circles of power. Це якісь таємні, певно, нацисти. Вони мають таких на владу, і таємні зв'язки і тому подібне. Ну, коротше, тут маленьке містечко і звичайні легенди маленьких міст. Так, що сталося з шахтарями? What became of the people working the mine? More and more outsiders came to town. Nobody knows what they were actually doing in the mines. Some went missing, some went crazy. Who can tell? At one point, they even bought the old sanitarium in order to provide housing for their workers. That was before the mine shut down, of course. А це зовсім якась бредова історія. Всі ці робітники чомусь з глузду з'їжджали і там навіть їм зробили санаторій, де вони
тусувалася після того, якщо захапала. Ну таке, вже цікаво. А ну детальніше про це. Would you wrap up the whole story in detail for me again? The cable car leads up to the old mine. It used to belong to the Baron von Sülz. Then this company from overseas forced him to sell it. They are called Millennium Cooperative or something like that. A very dubious corporation. Оце добре зробили. От в таких іграх, от такі штуки треба робити, тому що деколи буваєш, граєш чи пізніше трошки і не пам'ятаєш, що було, і можна підійти до такого героя і спитати, що то я там робив і що там відбувалося. Так, я почув I've heard enough. достатньо, дякую. Thank you. Anything else I can do for you? This establishment you call your own has quite the charm. A family business for more than 75 years. Actually, I took over the guest house together with my brother. But now it's just me and my little daughter. Запитав я про цей готель, цей сімейний бізнес. Раніше ще братуха їй допомагав, а зараз тільки вона своєю дочкою працює. Your daughter really likes watching TV, huh? You see, the kid is always in front of the box. She's got her mind set on extraterrestrials and alien worlds. Nonsense, don't you think? Угу. До цього там сидить в куточку. Де там? Ось там сидить в куточку і дивиться постійно телевізор. Ще її не бачив, вона полюбляє всяку фантастику, космос і тому подібне. Ну, майже як я. Як єдиний гість, хочу Being the only запитати, guest, як I по was сезону. wondering, how's the season going so far? Season? We haven't had one in ages. Коротше, тут глушняк в них і постійно. Так, а що сталося? So what раптом? happened to your brother? The only interest that scoundrel had was in his bottles. Сів на пляж. In the end, that good for nothing заглядаю в took пляж. a half too much of his Bolzenschuss and just made off. Anything else I can do for you? Коротше, бухав, братуха її і сконав. Так, а ну про крадіжку розкажу. Так, давай. I'd like to report a theft. There was an uninvited guest in my room. In our house? Oh dear, I'm so very sorry. Let me call the police immediately. Thanks. I will keep you informed. Так, викличе вона поліцію. А ну давайте мені Truda, пивка. would you pour me one of your Pilsner beers, please? Just a second, Professor. Here, a coaster. There you go. Cheers. Так, маємо кухлик пива. Ну і тяга у професора. І підставочка впала. Ну, я думаю, підставочка нам знадобиться. Для чогось. Поки що не знаю для чого. Давайте далі тьотю розпитаємо, походу вона тут одна адекватна з цього всього міста. Мені везе, як не алкаші, то якісь шизики. Люблю квести. Good morning. Morning, Mr. Tenhauser. Так, ми все її I'll be leaving розпитали. then. Make yourself at home, Mr. Tenhauser. By the way, the buffet is open. Please help yourself. Обана, можна щось жерти на халяву. Ну добре. І цю штучку заберемо. Газета в нас є. Її можна почитати. А ну. Дуже-дуже цікаво. Це на німецькому. Що це за комора? Треба було вночі сюди зайти. Now where would this lead to?
Locked. О, шведський стіл, над яким літають мухи. Дуже апетитно. Дуже чудово. Телевізор. Science fiction. Something involving spaceships. Щось про космічні кораблі. А давайте вимкнемо. Please don't stand there. Excuse me, didn't mean to. What's that you're watching? Що дивишся? Never seen a TV before? Коли телевізор Coming up бачиш, next, a new episode of Rocket Ship Andromeda. так від Андромеда. Ну, це Have you been подивився living серіал, under то a зрозумів rock? і сил. With a TV set, you can take journeys to other worlds. Now that I think of it, I have never seen you here before. О, Are мала you from роздивилася, another що я world тут as well? новенький. Вилізла з свого телевізора з ящичка. You bet I am. My name is Hans. I just arrived from Berlin. Hey Hans, I'm Leni. My mom owns the place. 70,000 light years from home, the rocket ship has stranded in star system Omega 3. Система Is Омега-3. Berlin also in star system Omega 3? Так, якщо під відео тягнути Омега-3, то в коментар біжать свідки Амвея і будуть доказувати, що оцей Омега-4 гамно, а от саме їхній Омега-3 найкращий вітамін. Close. Omega-4. That's right next to it. So you know the place. You bet I Знаєш do. це місце? Ще пак. And what do you do for a living? Are you a famous cybernetician too? Так, що це Маріна пластик? Сказати, що квантовий фізик, ну це банально. Наглядач за хвилями, а це вже ближче до I'm in правди. charge of the waves in a wave pool. Now, you are Хвилі, kidding хвилі, me. хвилі. Waves are made by the sea. Anyways, I'm going to be a star cybernetician. Only Commander Aurora can disintegrate the even Rolands into thin air with her space beams. So, do you Berlinalians have any special powers? Can you make things disappear? Я можу зробити так, що зникне велика кількість. I can make incredible amounts of candy disappear. I can do that too. Да, Stay- вона My це uncle може. knew how to make things disappear as well. I also know where, but I mustn't tell anyone on Earth. Мгм. Мала каже, що речі раніше теж зникали. Так, і дядько був Your чарівником. uncle was a wizard? Wizards? They aren't even real. Ну, вони не So- справжні. There's only one thing I can think of. Can you prove you're not an Earthling? I'll think of something. Так. Що там малу ще можна запитати? Hey. Привіт. She's Mala- almost in a trance. Мала не відповідає, поки телевізор не трогаєш. Це зрозуміло, давайте так. I'd rather not disturb the little one. А, ліпше не турбувати. Напевно, ми все вже їй сказали, що могли. Я хочу підійти до часів. Це якийсь глюк цієї гри, або це знову зв'язано з тим, що я все ж таки на Linux це все діло граю. І оптимізація трошки ні к чорту. Тому відбуваються такі штуки. Дещо просто не клікабельні штуки. There's something funny about that clock. Що смішне в цьому годиннику? Так. Дивимося. Знову. Спало із столу. Давайте This глянемо, що can це. must have fallen off the table. Взяли ми якусь консерву. Що тут ще можна зробити? Подивитися на цю їжу. Modern Смачно. cuisine. A lump of minced meat in the shape of a hedgehog, garnished with spike resembling breadsticks. Toast Hawaii. Cheese skewers. Looks a bit shabby.
давайте щось. I don't want to take this with me. If anywhere, it belongs in the trash. На смітнику. But I love cheese skewers. О, єдине, що ми взяли, це шпажки. Так, ну що ж, друзяки, дивіться, серія була трошки експериментальною, тому що я не був впевнений за оцих глюків, за цієї недоробленої до цього часу оптимізації. На цьому ми будемо трошки робити паузу зараз. Якщо гра зайде, якщо трошки буде переглядів і трошки буде все ж таки вподобайок нарешті, то я її буду продовжувати, але буду продовжувати не в Full HD, а в HD якісті, щоб менше було цих глюків і трошки адекватніше це все працювало. Ну якось так. Добре, все. Зустрінемося зовсім скоро. Всім пока-пока.